Магазин «Габана» – це рай для справжніх шанувальників елітного алкоголю і тютюну. Тут ви знайдете більше тисячі найменувань елітних напоїв і більше 500 видів сигар зі всього світу. Кращий алкоголь від кращих виробників, включаючи колекційні коньяк і вина, подарункові набори в ексклюзивних упаковках, оригінальні трубки, тютюн, сигари, виготовлені машинним способом і вручну, величезний вибір курильних приналежностей і багато-багато іншого ви знайдете в магазині «Габана» по вулиці Самойленко, 8. Також загляньте в магазин «Кримські вина» по вулиці Леніна, 29. Протягом 2 тижнів, починаючи з 15 травня, тут діє 7% знижка на колекційні вина. І тільки тут ви зможете придбати унікальний і універсальний подарунок для будь-якого свого знайомого – вино року його народження. Магазин «Габана», вулиця Самойленко, 8, і магазин «Кримські вина», вулиця Леніна, 29, чекають на вас кожного дня.